Три місяці футбольне поле стадіону Ворскла було під таким помаранчевим покриттям. Розкриватимемо, будемо завтра перед грою наносити розмітку, ворота вже встановлені. Зараз включено підігрів, тримаємо до 17 градусів температуру, для того, щоб більш-менш трава набрала колір. Якого вона зараз кольору? Зеленого. Щоб трава не вкрилася кригою, її накривали зверху. Під шаром трави – система підігріву, каже директор стадіону. Майже 2 мільйони гривень вкладено в підігрів поля, більше ніж півтонни добрив внесено, антигрибкові засоби, більше 20 людей працювали над ним. Буде гарний газон для даного сезону. Сподіваємось, опадів не буде, ну газон впорається. Перший матч після перерви відбудеться у неділю 24 лютого. Полтавська Ворскла на цьому стадіоні прийматиме львівські Карпати. Юлія Логвиненко, Сергій Єрохов. Новини ЮА Полтава.